Подивіться, яку гарну округлу форму чашки ми сьогодні отримаємо. І що особливо приємно, що для цього нам не знадобиться складне креслення чи велика кількість розрахунків. Вітаю вас на каналі Майстерня Юліани. Сьогодні ми разом побудуємо базову чашку бюстгальтера за досить простою і, на мій погляд, дуже вдалою методикою. І перш ніж ми почнемо, я хочу щиро подякувати підписниці мого каналу пані Марії. Саме вона поділилася зі мною цією методикою і звернула мою увагу на неї. Пані Марія, велике вам спасибі за довіру, за бажання ділитися корисною інформацією і за такий чудовий подарунок для мене і для нашого каналу. Згодом я побачила, що подібний спосіб побудови можна зустріти в багатьох відео. При цьому деякі етапи креслення, зокрема визначення величини та розподіл виточок у різних варіантах, відрізняються. Я побудувала чашку, пошила макет і результат мені дуже сподобався. Чашка має гарну округлу форму, добре сідає по грудях, а саме креслення при цьому залишається досить простим. Тому мені захотілося, щоб таке відео було українською мовою, і сьогодні я детально покажу вам усю побудову. Тож, давайте починати. Для креслення чашки цим способом необхідно використовувати каркас класичної форми, такий, щоб він був не мілкий, ось тут всередині. Я буду використовувати каркас арта, тип 1, дуга 244. Спочатку я провожу горизонтальну лінію. Я перевірила, щоб ось тут знизу в мене вмістилася мірка нижнього радіусу і провела ось таку горизонтальну лінію. Далі відносно цієї лінії я проведу перпендикуляр. Тут ставлю крапку 1 і від крапки 1 вниз відкладаю мірку нижнього радіусу. Ставлю крапку 2. Далі по ось цій горизонтальній лінії нам необхідно відкласти мірку ширина молочної залози. Ця мірка відрізняється від мірки дуга груді по горизонталі тим, що мірку дуга груді по горизонталі ми знімаємо від основи грудей всередині до основи грудей збоку. Ось, наприклад, молочна залоза, і ми знімаємо мірку дуга груді по горизонталі чітко від основи грудей всередині до основи грудей збоку. А мірку ширина молочної залози ми знімаємо від середини перемички між грудьми до основи молочної залози збоку. Тобто ми сюди іще додаємо мірку половина перемички між грудьми. У мене дуга груді по горизонталі 22,8 см. Я сюди додаю половину ширини перемички 1 см і отримую мірку ширина молочної залози 23,8. Далі, дівчата, для того, щоб визначити мірку центрального радіусу, а також бічного радіусу, за цією методикою нам необхідно мірку ширина молочної залози поділити на 2 і відняти 1 см. У мене виходить значення 10,9. Я відкладаю це значення від крапки 1 ліворуч. Так, ставлю тут крапку 3, а вже від крапки 3 я відкладаю вправо повністю мірку ширина молочної залози. Ставлю тут крапку 4. І потім від крапки 3 вправо відкладаємо половину ширини перемички між грудьми. Так, я ставлю тут крапку 5. І тепер я хочу тут перевірити, скільки тут виходить мірка центральний радіус. Тут виходить 9,9, майже 10 см,
А коли я знімаю свої мірки, то в мене було 10,8 центр молочної залози. Тобто на 8-9 мм різниця. Якщо ця різниця йде в пользу центральної частини чашки, то все добре. Наступне, що ми будемо робити, це ми накреслимо нижні деталі чашки. Для цього нам необхідно розрахувати розчин нижньої виточки. За цією методикою розчин нижньої виточки розраховується за формулою ширина молочної залози поділити на 10. В моєму випадку розчин нижньої виточки дорівнює 2,4. І коли я передивлялася відео з приводу побудови чашки за цією методикою, то там зустрічалися різні варіанти, як відкладаються розчини виточки. Чомусь хтось їх відкладає відразу в одну сторону і в іншу ось цей повний розчин виточки. І таким чином він отримує розчин виточки в 2 рази більший. Я буду відкладати все ж таки половину розчина виточки від крапки 2 в одну сторону і половину в іншу, тобто 1,2. Для цього я від крапки 1, ось так, в одну і в іншу сторону відкладу ось такі дуги. Це буде мірка нижнього радіусу. В одну сторону і так само в іншу. Мені тут не потрібно дуже далеко відкладати ці дуги, тому що розчин нижньої виточки зовсім маленький. Так. Далі я собі ось так проведу дугу, щоб мені було зручно. І вже по цій дузі я відкладу половину розчина нижньої виточки від крапки 2 в одну сторону і в іншу. І тепер необхідно лекальними лініями поєднати ось ці точки. Для цього ми від крапки 1 вниз відступимо 1,5-2 см. І далі ми знаходимо таке положення на лекалах. Ось так, щоб тут спочатку йшла рівна лінія, а потім плавно і лекально вона переходила ось в цю точку. Ось так у мене вийшло. Далі ми розраховуємо розчин бічних виточок. Він також розраховується за формулою ширина молочної залози помножити на 0,4. Я отримую значення 9,5. І тут також в різних відео я зустрічала зовсім різні варіанти. Хтось ділить це значення на 4, хтось ділить на 2. 9,5 – це повний розчин бічної виточки. Для того, щоб нам його відкласти вверх і вниз, нам необхідно це значення поділити на 2. Я отримала 4,8. Для того, щоб відкласти це значення ось сюди вгору і вниз, мені необхідно так само накреслити дуги, які будуть дорівнювати довжині бічного радіуса. Ось я накреслила собі дугу по лінії бока чашки. Тут у мене відстань дорівнює бічному радіусу чашки. І тепер по ось цій дузі мені необхідно відкласти половину розчина бічної виточки, тобто 4,8 см вгору і також 4,8 вниз. Звичайно, дівчата, якщо у вас є циркуль, ви можете ним скористатись, це буде набагато легше зробити. А якщо у вас немає циркуля, то я вам ось показую такий варіант. Для цього я від крапки 4 так само відкладала дугу з радіусом 4,8, ось так, до поєднання
до поєднання ось із цією вертикальною дугою. Тобто ось у мене це значення. Якщо у вас немає циркуля, то ви можете робити так само. Те ж саме ми робимо і в центральній частині чашки. Ми проводимо дуги із радіусом, який дорівнює ось тут центральному радіусу. Далі від крапки 5 вгору і вниз я так само відкладаю дуги з радіусом половини бічної виточки. Так. Ось я поставила позначки і зараз я хочу перевірити. Да, все точно. Да. Дівчата, якщо немає циркуля, то все воно співпадає. Можете спокійно креслити і без циркуля. І тепер ми проведемо лекальну лінію верхньої частини нижніх деталей чашки. І цю лінію ми будемо проводити за тим самим принципом, що і ось тут понизу. Тобто у нас буде 1 см іти рівно в одну сторону і в іншу, а вже далі буде йти ось тут на заокруглення. Ось так. І так само в іншу сторону. Таким чином, чашечка в центральній частині буде мати дуже гарну ось таку округлу форму. І тепер поєднаємо лекальними лініями края нижньої виточки і край бічної виточки. Так, і в іншу сторону так само. Ось такий вигляд мають нижні деталі чашки. Ось тут по лінії низу я намагалась починати ось так, повторюючи сам контур дуги в одну сторону і в іншу. Для того, щоб потім вони ось тут гарненько поєднувались між собою. Тепер ми проведемо ось тут лекальну лінію нижньої частини верхньої деталі чашки. Тут, дівчата, принцип той же ж самий. Від крапки 1 по 1 см праворуч і ліворуч лінія буде проходити в нас рівно. Мені дуже подобається, як виглядає центральна частина чашки. Тепер нам необхідно поміряти довжину дуги центральної нижньої деталі чашки і бічної нижньої деталі чашки. Так, тут у мене довжина дуги 8,9. Після цього ми беремо викрійку пояса і також міряємо довжину дуги від крапки 5 до крапки 3 і від крапки 3 до крапки 4. І тепер, дівчата, нам необхідно ось тут вгору по ось цим дугам відкласти різницю між дугами на поясі і на чашечці. На поясі довжина дуги 5,3 у мене дорівнює 10,8, а на чашці довжина дуги передньої і нижньої деталі 8,9. Різниця між цими значеннями 1,9 см. Тому я ось тут відкладаю відрізок 1,9 см. Далі бічна частина чашки.
Довжина дуги 3,4 на поясі дорівнює 12,8. Довжина дуги нижньої частини чашки бічної дорівнює 11,6. Різниця між цими дугами 1,2. І я відкладаю ось тут вгору це значення по ось цій дузі. Так. І ось у мене це також частини верхньої деталі чашки. Тепер давайте з вами накреслимо, де знаходиться точка виходу на бретель. Для цього ми відрізок 1,4 поділимо на 3. Так, у мене цей відрізок дорівнює 12,9. Ділю на 3, отримую 4,3. Далі від цієї точки вгору я проведу перпендикуляр, на якому відкладу мірку верхній радіус. У мене це 10 см. Так. І ось моя точка – це середина бретелі. Від цієї точки в одну і в іншу сторону я відкладаю половину ширини бретелі. Так. Далі я провожу лінію пройми. Це в мене лінія виходу на бретель. Так. І також я провожу лінію декольте. Ось так виглядає креслення чашки за цією методикою. Мені дуже подобається, що тут ми отримуємо саме округлу форму чашки. Далі я буду відшивати макет. Ось такий макет чашки у мене вийшов за нашим кресленням. Як бачите, чашка має гарну округлу форму, плавні лінії і добре сідає по грудях. Мені дуже подобається результат, особливо якщо врахувати, наскільки простим і зрозумілим є саме креслення. Звичайно, будь-яка базова чашка за потреби може потребувати невеликої корекції з урахуванням індивідуальної форми грудей. Але в моєму випадку вже перший макет показав дуже гарну посадку. Дівчата, я сподіваюся, що ця методика стане корисною і для вас, а саме креслення допоможе вам створити гарну базову чашку, яку надалі можна буде використовувати для моделювання різних фасонів бюстгальтера. Я ще раз хочу подякувати пані Марії за те, що вона поділилася зі мною цим матеріалом. Пані Марія, саме завдяки вам сьогодні на нашому каналі з'явився цей урок українською мовою. Якщо відео було для вас корисним, підтримайте його вподобайкою, підписуйтеся на канал і діліться своїми результатами в коментарях. Мені буде дуже цікаво дізнатися, як ця побудова працюватиме саме для вас. Дівчата, я справді вам рекомендую спробувати цю методику, тому що мені вона дуже сподобалась. Для мене вона тепер буде на першому місці. Я бажаю вам вдалих побудов, гарної посадки та задоволення від кожного створеного власноруч виробу. До зустрічі в наступному відео.